Про інші події цього тижня у місті та області знає Юлія Черкаська. Вона розкаже, який законопроєкт може прибрати додаткові вихідні на свята. Та як змінилася робота HR-ів після скасування трудових книжок. Дивіться далі у деталях коротко. Роки роботи на папері залишаться в минулому. З 10 червня в Україні скасували трудові книжки. Дані про стаж тепер зберігатимуть в електронному вигляді. Вноситиме всю інформацію роботодавець. Повністю перейти на новий формат компанії мають за 5 років. Записи до стандартної трудової надалі робитимуть тільки за бажанням працівника. Але ж при цьому ми трудову книжку будемо віддавати на руки, тобто ми заповнюємо її і віддаємо працівнику. На багатьох підприємствах є велика і значна кількість працівників, це може бути 10 тисяч, наприклад, так, і за місяць, за два це неможливо, це нереально відсканувати усі книжки та викласти їх до реєстру, тому надали 5-річний період, щоб ми змогли це зробити. Мільярди дерев за 10 років. Стартувала державна екологічна програма «Зелена країна». Заліснять 1 мільйон гектарів землі. Візьмуться за озеленення і на Дніпропетровщині. Планують висадити 2 мільйони рослин. Це біла акація, дуб та сосна. Обласні чиновники кажуть, за рік відновлять 358 гектарів лісу. Вихідних може стати менше. Нардепи хочуть скасувати перенесення робочих днів. Такий законопроєкт подали до Верховної Ради. Зараз, якщо свята припадають на суботу чи неділю, від роботи звільняють і у понеділок. Автори документа кажуть, традиція залишилася ще з радянських часів. Тоді як у більшості країн Європи та Сполучених Штатах такої практики немає. Надмірна кількість перенесень робочих днів негативно впливає на продуктивність праці, мінімізує можливості роботи з інвесторами та донорами і на загал формує негативну репутацію бізнес-потенціалу України у світі. Ковідна компенсація медикам. На Дніпропетровщині продовжують надавати матеріальну допомогу лікарям, які інфікувалися коронавірусом на роботі. Гроші отримали майже 2 тисячі працівників – 50 за минулий тиждень. Для страхових виплат треба звернутися до керівника лікарні та надати виписку про хворобу. Дані надішлють до обласної адміністрації. Кошти виплачуються відповідно до надходження заяв, тому питань щодо забезпечення воно відсутнє. Всі заяви, які надходять протягом тижня, вони протягом тижня і розглядаються. У парку Глоби відремонтують пішохідний міст. На це планують витратити 18 мільйонів гривень. Нагадаємо, його визнали аварійним ще у 2019 році. Тоді там впала кам'яна плита. Небезпечну ділянку огородили, на ній і досі кришиться паркан та падають цеглини. У мерії кажуть, реконструкцію почнуть цього року. Таким наша команда запам'ятала тиждень, що минає. Якщо маєте чим поділитися, пишіть нам у соцмережах або телефонуйте на гарячу лінію. Актуальні новини міста та області дізнавайтесь у щоденних випусках деталей.